організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата Тернопільської міської ради. Що сьогодні відбувається? Ну, сьогодні відбувається у нас акція з приводу політичних репресій, які сьогодні набирають маху в українській державі. Ми бачимо, як Україна перетвориться на поліцейську державу. Сьогодні вільних свідомих патріотів заарештовують, держава переслідує українців, які відстоюють національні інтереси. Ми бачимо, як гнобляться наші національні інтереси, держава здає їх практично на кожному кроці. Зараз йдуть масові репресії проти свідомих патріотів, їх заарештовують буквально на вулицях, їм відкривають проти них кримінальні справи, і все це набирає такого апогею проти українства. Тому, відповідно, ми проводимо сьогодні акцію протесту, яка хоче закликати громадськість привернути до цього увагу, зупинити політичні репресії проти свідомих українців і розвести відставку, вимагаємо відставки міністра внутрішніх справ Могильова, який, в принципі, і керує цим репресивною машиною, який, в принципі, з його подачі роки якраз відбувається вся ця репресивна машина щодо українців і щодо національних ідей, і щодо патріотів, які ці ідеї відстоюють. Убивць Ігоря Заграти, прокоментуйте, будь ласка. Ми пам'ятаємо, рік тому було це вбивство, таке голослівне таке вбивство молодого патріота Ігоря Індили 17 травня 2010 року. В сьогоднішній день справа якби не закрита, верніше, там зараз відкладена вона, і досліджують ще які дії. Ми бачимо, що мундирах, такі жесть, можна так сказати, в мундирах, яка сьогодні відбувається щодо молодих патріотів, говорить про те, що міліція є з жандармами, що наших патріотів, вони несуть безвідповідально ставляться, тобто не несуть жодних покарань. Ми бачимо, як людей можна просто людину вбити і за це не нести покарання. Тому ми так само вимагаємо покарати тих людей, які причетні до вбивства Ігоря Індили, і не тільки до Ігоря, багатьох патріотів, яких сьогодні людей просто в міліцейських участках вбивають. І за цими всіма справами безпідів відповідно керівник МВС Могильов. Тому ми вимагаємо відставки його, Ігоря Індилова, вбивць так само притягнути до відповідальності тих патріотів, яких зараз переслідують з подій 9 травня, так само зупинити політичні переслідування і закривати ті кримінальні справи. І сьогодні 20-ті річниці незалежності ми дожилися до того, що молодих патріотів, які виступають проти вивішування там червоної радянської окупаційної символіки, тягнуть за грати і відкривають проти них кримінальні справи.